Прогноз погоди на п'ятницю, 20 січня. Схід сонця – 7 година 27 хвилин. Захід – 16 година 39 хвилин. Місяць у Скорпіоні – 22 місячна доба. За народним календарем, 20 січня відзначається Собор Претечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Цей день є кінцем святок. Іван Хреститель свята відвів. Якщо цього дня стояла ясна і холодна погода, то літо очікувалось засушливе, а похмура і сніжна натякала на рясний урожай. До 20 січня закінчувались богоявленські морози, і хоча попереду ще була майже половина зими, люди вже жили в очікуванні тепла. Тріщи, мороз, не тріщи, минули водохрещі. Дуй, хурделиця, не дуй, на Великдень пішло. 20 січня 2014 року в Очакові спостерігалось стихійне явище – сильна ожеледь – 24 мм. Найнижчий показник температури – мінус 22,5. В Миколаєві був зафіксований у 1963 році, а найвищий – плюс 9,5 – у 1952. А ось якою буде погода 20 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 20 січня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. На дорогах слизько. Вітер західний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 70%. В Миколаєві нічна температура – мінус 13 градусів, а в день – мінус 3 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 10, мінус 13, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 1 до 4 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.